Ми ж рухаємося далі. Як без кондиціонерів, басейнів та відпочинку виживають наші військові на сході? Про це в наступному сюжеті розповіли нацгвардійці бригади «Буревій». Кажуть, що у будь-який складний час їх мотивує ціль – перемогти ворога. Хлопці закликають доєднатися до них. Ну, трохи важкувато, звісно, на вулиці, але коли знаходишся в машині, то більш проще, тому що машина обладнана кондиціонером, і екіпаж себе чувствує комфортно, в принципі, в машині. А коли на вулиці, то якось справляємося, важкувато, але справляємося. Вода, часто вмиваємося, п'ємо холодну воду, дай. А так все добре. Все дуже просто. Копаємо бліндажі, створюємо світломаскування. І ховаємось від сонця. Це максимальна кількість води, бажано теплої, щоб холодної не пити, щоб горло не боділо. На позиціях літній душ і також тепла вода. Просто беремо баклажку з водою, виливаємо на себе в речах, в броніку, в усьому і остиваємо. Хвилин 20. Більше приймаємо душ, якщо є змога така. А так, терпимо і ще раз терпимо. Вона колись закінчиться. Потім будемо думати, як зігрітися. Так, п'ємо воду, шукаємо тінь. І все. У нас дуже часто питають, як ви переносите жару на позиціях. Це просто. У нас є басейни, є мохіто. Якщо не віриш, приїжджай до нас в двіжуху, подивишся, побачиш все своїми очима. Welcome to Буревій! Запрошують хлопці долучитися до бригади «Буревій», тож, будь ласка, в кого таке бажання виявилося після перегляду або й до перегляду цього відео?